Ще кілька місяців тому назад я боялася, що в мене взагалі нічого не вийде. Тепер я розумію, чому ранункулюси вважають одними з найкрасивіших і найскладніших весняних квітів. Чому я взагалі вирішила вирощувати ранункулюси? Це моя третя спроба і перша вдала. Ранункулюси набувають все більшої популярності, їх впізнають і хочуть люди, а також вони просто неймовірні у флористиці. А тепер пропоную обговорити труднощі, з якими стикаються садівники при вирощуванні ранункулюсів. Перша помилка – це покупка клубнів навесні. Це вже запізно. Інакше вони почнуть рости в спеку і не витримають високих температур. Якщо посадити ранункулюси у березні-квітні, то квітнути вони почнуть у червні, якраз у самий пік спеки. А ранункулюси не люблять високих температур. Друга проблема – це те, що люди вважають, що ранункулюс може бути кімнатною квіткою. Не може. Ранункулюс треба вирощувати лише на вулиці, бо він не любить сухого повітря квартири, і він там дуже швидко пересихає і гине. І третя причина – це те, що ранункулюси, так як і пересушування, не люблять переливу, інакше вони починають хворіти різноманітними захворюваннями, і ми не отримуємо знову ж таки гарних квіток. Хочу поділитися з вами всім процесом вирощування ранункулюсів. Клубні ранункулюсів я придбала у грудні. Саме тоді у Флоріум був розпродаж і ціни мене влаштовували. Взяла декілька різних сортів, декілька різних відтінків, і це були ранункулюси, які вирощують на зріст, тобто 30-40 см заявлена висота. Перед посадкою клубні ранункулюсів обов'язково треба замочити у воді, бо отримуємо ми їх ось такими сухенькими, які навіть, здається, не подають ніяких ознак життя. Потім ми їх просто у звичайну воду кладемо. Можна, звичайно, додати ще фунгіцид для того, щоб вони не захворіли, але я цього не роблю. І тут виникає запитання, наскільки ж треба їх замочити. Все залежить від того, наскільки сухий у вас матеріал. Треба спостерігати. Коли ось ці клубні наберуться води і стануть десь приблизно вдвічі-втричі більшими, ніж є, тоді і буде час їх достати з води. Тут головне не перемочити, тому що якщо ми зробимо це занадто довго, то вони можуть почати загнивати від того, що дуже багато буде вологи. Якщо говорити про мій досвід, то я приблизно замочую на 2-3 годинки. Ось так кладу у воду і займаюся далі своїми справами. Я сорти не підписувала, бо всі планувала вирощувати для себе, тому всі в одну ємність ось так вкидаю і чекаю 2 годинки. А тим часом готую горщики із ґрунтом. Ґрунт я використала купований, тому що це був грудень місяць, і ґрунту на вулиці вже не можна було знайти, але і краще використовувати легкий такий торфяний ґрунт. Ось, бачите, через декілька годин бульби ранункулюсів напилися водички і стали десь вдвічі-втричі більшими. В цей раз я посадила ранункулюси у літрові горщики, десь по одному, десь по 2, і віднесла у підвал. У підвалі вони стояли без світла, температура там була від 5 градусів у сильні морози, і навіть опускалася трішки нижче, до 10 градусів. Приблизно через місяць, до кінця січня, у мене почали проростати клубні і, звичайно, трішки витягнулися, не сфотографувала я їх в цей час, і стояли вони так до кінця лютого місяця, поки не закінчилися морози. Потім настав такий критичний момент, коли вони дуже почали витягуватися, морози ще були, але я вирішила ризикнути і винесла їх на вулицю. Перші дні прикривала агротканиною, а потім зрозуміла, що -3, -5 такі морози уже моїм ранункулюсам не зашкодять. І в такому стані вони у мене були до березня місяця в горщиках на вулиці.
Потім я їх висадила в відкритий ґрунт, але зробила декілька різних посадок. Це була такий парничок із агротканини і просто відкритий ґрунт у декількох місцях. Тут ви бачите на відео, що різниці між тими, які у парничку, і тими, які за ним, майже немає. А ось це в іншому місці, куди мало потрапляло сонечко. То я зробила висновок, що ранункулюсам потрібно сонце. Звичайно, у парничку розвивалися рослинки все-таки трішечки швидше, саме заквітати починали швидше. І ще один великий плюс такого парничка – це те, що він зараз притіняє ранункулюси від яскравого сонця, і я можу захистити їх від шкідників. Як бачите на відео, мій сезон ранункулюсів тільки починається, це лише перші зрізані квіти, але вони неймовірні. Ну, і що ж у мене не вийшло, щоб я зробила по-іншому. Це якби я знала, що буду мати такі квіти, то однозначно взяла б більше клубнів разів в 10. Отож, ранункулюси – це не та квітка, яку посадив і забув. Вона потребує великої кількості роботи. Якщо порахувати, то до цвітіння проходить 6 місяців, і це лише тільки початок. Тепер я розумію, чому зріст ранункулюсів має таку високу ціну. Але через її красу однозначно рекомендую всім спробувати вирощувати ранункулюси і робити це якомога раніше, щоб квіти заквітли у прохолодну погоду. Чи варто вирощувати на продаж? Думаю, так. Але перше треба знайти гарного постачальника клубнів, саме ранункулюсів для виганки, бо більшість клубнів, які продаються в Україні, це клубні для горшечків, так, низенькі. Поки що я не знайшла гарного постачальника оптового, так, щоб взяти більшу кількість. Я поділилася з вами, де замовляла ці клубні. Ще є неймовірні метеликові ранункулюси, які виглядають зовсім по-іншому, але у флористиці мають вау-ефект. Для тих, хто все-таки ризикне вирощувати на продаж, треба обов'язково, щоб були умови. Це перше приміщення, де ви будете зберігати їх взимку, воно повинно не промерзати. Якщо ви живете в північній частині України, якщо ж це південні регіони, то можна спробувати зберігати на вулиці. І друге – це захист від сонця, притінення, тобто або це парнички із агротканини, або притіняюча сітка, тобто це однозначно необхідно для ранункулюсів. Мені здається, що я тільки починаю знайомитися з ранункулюсами, адже вони такі прекрасні і точно вартують усіх тих зусиль, яких до них прикладають. І надалі буду ділитися з вами своїми порадами, знахідками з приводу вирощування ранункулюсів. Отож, якщо вам цікава ця тема, залишайтесь на каналі Між квітами. А ще обов'язково ми складемо неймовірні букети з ранункулюсів.